Захід такого формату в Миколаївському зоопарку відбувається вперше. Перерахувати кількість присутніх неможливо, адже вхід дітям до 14 років вільний. Сьогодні в Миколаївському зоопарку дуже цікава програма. Це ансамбль «Южний патруль». Потім буде дуже цікаво багато загадок, вікторин. За кожну правильну відповідь діти будуть отримувати подарунки. Почекайте, почекайте, ви мене зараз з'їсте, з'їсте, почекайте. Всі учасники конкурсів та вікторин отримали від правоохоронців подарунки. Дарують там, ну, такі от незначні, але я вважаю, що важливі подарунки – це книжечки з інформацією про те, як не стати жертвою злочину, як захистити свої права, куди потрібно звернутися у разі їх порушень. За сценою розташували столи з макетами вибухонебезпечних предметів. Краще нехай вони потримають в руках тут, ніж будуть цього торкатися вони на вулиці, коли знайдуть ці вибухонебезпечні предмети. Тобто розповідаємо, показуємо прилади на макетах, і діти вже знають, що треба робити, що не треба робити, коли вони їх знаходять. Поряд стенд зі спецобладнанням. Кожен міг приміряти бронежилет, повправлятися з гумовим кийком або потримати в руках зброю. Відчуваю дуже комфортно, як... Вирішила надіти, тому що мені подобається наша сучасна поліція. І я хочу стати поліцейським в майбутньому. Мені сподобалась базука та граната. Я кийок бачив та бронежилет, і автомати. Не залишився без уваги і сам зоопарк. Мені сподобалися рисі, сірокати. Була виставка зброї спецназа. Ще мені сподобалися гіппопотами. Мені дуже подобається місто Миколаїв. Завершили концертну програму танцями та оглядом зоопарку. Олександр Гордієнко, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини.